Ти сфоткав? Кеша, Кеш. Скажи що-небудь. Кеш. Кеш. Так буде цілий день. Кеш. Богдан, не заважай йому. Так нехай. Може він буде щось їсти? Ну дай йому. І це ближче підсунь. Тікай, Богдан, звідси. Кота попадаєш. О, найкраще! Він же побачив, він же побачив. Тихо, тихо, зараз буде гратися. Тихенько. Чого він там щось засинає? Я йому колисково співала, то він чуть не